Представляємо вашій увазі браслет Долорес із посрібленим круглим елементом від Enframa. Характеристики: матеріал – срібло та дамаська сталь. Розмір – ширина 2 см, діаметр – 6,5 на 5,5 см. Завдяки іспанському бренду Enframa ви маєте можливість придбати цей чудовий браслет в онлайн-магазині Fama. Його головний декоративний елемент зроблений шляхом різьблення сріблом по металевій поверхні. Це дозволяє створювати цікаві візерунки, які ви спостерігаєте на цьому браслеті.